Олег Ляшко, Радикальна партія. Внаслідок падіння курсу гривні до долара мільйони українців знецінюються їхні заощадження, зарплати, пенсії. Гривня падає через бездіяльність Нацбанку, через те, що Нацбанк проводить політику фактично обкрадання кожного українця. Хто кому весело у цій парламентській залі, підіть у магазини і подивіться, скільки коштують крупи, молоко, яйця, підіть на базари. Українці зараз не можуть накрити передноворічний чи передріздвяний стіл, тому що ціни на все скажено ростуть. У цей час голова Національного банку Гонтарева 7 місяців перебуває у відпустці. Совість дозволяє їй перебувати у відпустці. Замість того, щоб прийти до парламенту, прозвітувати про свою роботу і розказати українцям, що Національний банк, що влада робить для того, щоб захистити зарплати, пенсії, заощадження українців, а не обкрадати їх. Ми вимагаємо невідкладно до парламенту завтра голову Нацбанку Гонтареву із звітом про ситуацію на валютному ринку, із звітом про те, що робить Національний банк, щоб дати можливість кредитувати національний бізнес, щоб зберегти заощадження українців, щоб не дати інфляції пограбувати знову у штучний спосіб мільйони людей, коли одиниці тих, хто при владі набивають кишені за рахунок зубожіння мільйонів українських громадян. Ми вимагаємо від президента Порошенка невідкладно внести подання до Верховної Ради про звільнення Гонтаревої з посади голови Національного банку України, а так само внести подання на призначення голови Національного банку України. Не може бути так, коли інфляція з'їдає заощадження усіх громадян України, президент мовчить, а голова Національного банку у відпустці. Це нечесно, це аморально, це безвідповідально перед людьми, і це нечесно перед кожним українцем. Я вимагаю від влади діяти, захистити зарплати, пенсії, заощадження, захистити людей від інфляції, від обкрадання, від зубожіння. І діяти, кадрові питання, призначення голови Нацбанку нового, зниження облікової ставки по кредитах, доступні кредити для національного бізнесу, для того, щоб розвивалась наша економіка, а не зубожіли через бездіяльність влади і бездіяльність президента. Ми вимагаємо від президента, від влади припинити обкрадати українців і захистити людей, якщо вони на це здатні. Якщо ні, тоді для чого вони нам треба. Дякую за увагу.